Перейти на навчання в одеських школах готуються вже з наступного понеділка, але лише у разі, якщо уряд не запропонує інших варіантів. Про це повідомила директорка департаменту освіти одеської міськради Олена Буйневич. Також вона зазначила, що планують провести опитування серед батьків та педагогів, аби з'ясувати ситуацію з захворюваністю. Нагадаю, з 11 по 24 січня на період локдауну учні в Україні навчаються дистанційно.